На першому діловому новини у студії ведучий Ілля Колдомасов. Вітаю вас. Кіпрська компанія, яку пов'язують з українським мільярдером, викупила частку акцій Харків Обленерго. То хто саме стоїть за цією фірмою та чи відповідає угода антимонопольному законодавству? Далі в сюжеті. Майже 30% акцій Харків Обленерго придбала кіперська компанія Smart Holding, яку пов'язують з Вадимом Новинським. Покупку вже схвалив антимонопольний комітет. Ще 65% «Харківобленерго» Харків Обленерго належить державі. Раніше цим же пакетом акцій володіла фірма Геренція Enterprises, пов'язана з групою енергетичний стандарт Костянтина Григоришина. Наприкінці 2019 року МКУ надав дозвіл на концентрацію низки компаній, пов'язаних з бізнесменом Костянтином. Грегоришиним і одним з кінцевих бенефіціарів Сумського НВО Володимиром Лук'яненко. Тоді ж лондонський арбітраж зобов'язав Григоришина виплатити Лук'яненко і його партнеру Вадиму Новинському 300 мільйонів доларів в рамках спору про опціон на пакет акцій в сумському НВО. Нагадаємо, раніше у депутатському комітеті повідомили, ціни на державні обленерго свідомо збивають перед приватизацією, а звинуватили в цьому фонд держмайна, адже його політика останнім часом базується на необґрунтованих Змінах керівництва обленерго нардепи наголошують, таким чином зменшують фінансові показники підприємств та ведуть їх до збитковості, аби вже восени їх купили українські олігархи. кажуть, недопрацьовують і правоохоронні та антикорупційні органи, які мали б звернути увагу на ситуацію. Вищий антикорупційний суд обрав запобіжний захід екс-заступнику голови правління Приватбанку Володимиру Яценко. Його заарештували на 60 днів до 22 квітня. Однак Яценко може і вийти під заставу в 52 мільйони 210 тисяч гривень. Але у цьому випадку підозрюваний має носити електронний браслет, не виїжджати з Дніпропетровської області без дозволу та не спілкуватись з іншими фігурантами справи. Нагадаю, 22 лютого Набу затримало Володимира Яценка, який намагався вилетіти з країни. Його та ще двох екс-посадовців Приватбанку підозрюють в розкраданні 136 мільйонів гривень фінустанови. За словами адвокатів, Яценко не тікав з України, а летів до довідня на плановий огляд лікаря. Нагадаю, Яценко один із позивачів у справі щодо оскарження націоналізації Приватбанку. Він володів міноритарним пакетом акцій фінустанови розміром 0,3%. Приватні заправки суд вкотре відмовив Приватбанку забрати 150 АЗС, які є частиною активу фінустанови, і рішення знову на користь ексвласників. Подробиці розкажуть наші журналісти. Рішення не на користь Приватбанку. Суд вкотре відмовив фіностанові забрати 250 АЗС. заправки у 2016-му передали у фінансовий лізинг 15 фірмам, пов'язаним з ексвласниками банку. Згодом вони повторно передали станції в оренду іншим 38 компаніям, які і судилися з Приватбанком. Заборгованість цих лізингоотримувачів сягає 6 мільярдів гривень. А банк вже кілька років поспіль намагається розірвати договори і повернути об'єкти за підрахунками фінустанови обсяг портфелю кредитів і дебіторської заборгованості за фінансовим лізингом, пов'язаний з колишніми акціонерами більше 217 мільярдів гривень. Нагадаю, колишній власник Приватбанку Ігор Коломойський публічно заперечував інформацію Нацбанку про те, що близько 95% корпоративного портфелю Приватбанку сформованого до націоналізації це інсайдерські позики. 25 кримінальних проваджень по нафтогазу розслідує набу. Усі справи стосуються діяльності підприємства впродовж 2010-2014 років. Однак, чи повідомлено про підозру в рамках розслідувань невідомо. При цьому на запити ЗМІ офісі генпрокурора відповідають, не можуть розголошувати інформацію. Нагадаю, також журналісти писали про проведення перевірки у «Нафтогазі» Держаудитслужбою і про виявлені фінансові порушення на понад 225 мільярдів гривень. Однак, згодом офіційний аудит демонстрував меншу суму. Проти менеджерів компанії відкрили справу про держзраду, натомість вони заявляли про організовану багатовекторну атаку на компанію. Чотири рази Укренерго знизило прогноз імпорту з Білорусі та Росії до завершення цього тижня у об'єднану енергетичну систему України надійде від цих країн до 200 МВт. Причому поставки відбуватимуться лише з 18 до 20 вечора. В інші ж години доби електроенергію не імпортуватимуть. Однак ці цифри прогнозні і можуть змінюватись від залежності від операційної діяльності, пояснюють в Укренерго. Зазначу, до зниження прогнозованих значень імпорту призвело скорочення споживання електроенергії в країні. Так, впродовж вчорашнього дня пікове використання електроенергії в Україні знизилось до 22,33 ГВт. 5 тисяч іноземних it фахівців можуть приїхати до України у 2021-му. Відповідне рішення затвердив Кабмін разом з встановленням квоти на імміграцію. До переліку цьогоріч додали 50 блокчейн спеціалістів. Найбільше працівників зможе отримати Київ та Харків відповідно до кількості it компаній на місцях. Також попередньо іммігрувати можна буде до Дніпра, Одеси та Львова. У мінцифри вважають, залучення закордонних іт фахівців підвищить конкурентоспроможність українських компаній на світовому ринку. В цілому ж дозвіл на еміграцію у 2021-му зможуть отримати майже 10 тисяч іноземних громадян. Нагадаю, квота на еміграцію це гранична кількість іноземців та осіб без громадянства, які можуть мати дозвіл на еміграцію протягом календарного року. А тим часом Кабмін вкотре змінив голову Держархбудінспекції. Там вже не один місяць не вщухає скандал. Колишні чинні чиновники ДАБІ організували злочинну схему та придавали дозвільні документи на забудову. Тож хто став новим очільником інспекції і якого розмаху досяг скандал? Про таке далі. Вкотре новий очільник Кабмін змінив голову держарг на посаду. Призначили Сергія Галіцина. Раніше він очолював регіональний департамент інспекції на Луганщині, де впродовж 2019-го заробив 416 тисяч гривень. Згодом у держбюро розслідувань повідомили про повторні обшуки у дабі. Вони пройшли у рамках досудового розслідування. Йдеться про незаконну видачу дозвільних документів на будівництво. Нагадаємо, торік СБУ провела понад 50 Обшуків у цій же справі, за даними слідства, до складу організованої групи входили колишні чинні чиновники Дабі та посадові особи інших органів державної влади. Фігурує у цій справі екс-керівник апарату прем'єр-міністра Тетяна Кривенко та її брат, співробітник офісу президента Володимир Родін, також відомий як власник компанії Білдінг Дівелопмент Холдінг. У Києві незаконно побудували бізнес-центр на місці колишньої диспетчерської. кримінальне впровадження розслідує Нацполіція. Забудовник придбав на аукціоні ще у 2017-му диспетчерську станцію на вулиці Бойчука у Печерському районі столиці та збудував восьмоповерховий офісний центр. Цей забудовник фірма Левістон. Будівництво тривало впродовж трьох років завдяки тому, що нотаріус безпідставно збільшив площу нерухомого майна з 85 до майже трьох тисяч квадратних метрів. Зазначимо власник фірми Левістон Леонід Крючков, екс екс-помічник нардепа Вадима Столера. Окрім того, що Крючков – фігурант справи набу. Про розкрадання на Запоріж Обленерго у 2018-му його затримали у Німеччині. Через рік екстрадували в Україну, після чого заарештували. Однак після семимільйонної застави він вийшов із СІЗО. Посол ЄС персона Нон Грата у Венесуелі. Влада країни прийняла таке рішення у відповідь на введені Євросоюзом санкції проти Каракаса. Подробиці далі. Венесуела оголосила персоною нонграта посла ЄС в Республіці Ісабель Бріліанте Педросу. Влада країни прийняла таке рішення у відповідь на введені Євросоюзом санкції проти Каракаса. Міністр закордонних справ Венесуели Хорхе Ареаса повідомив, що у дипломата є 72 години, щоб покинути країну. Міністр назвав обмежувальні заходи втручанням у внутрішні справи Венесуели, а також демонстрацією упередженості і зарозумілості у понеділок. Євросоюз розширив санкції проти венесуельських держслужбовців, включивши у чорний список ще 19 осіб, високопоставлених військових, членів національної виборчої ради та депутатів нового складу парламенту за їхню роль в діях і рішеннях, які підривають демократію і верховенство закону в Венесуелі, а також за серйозні порушення прав людини. Усього до списку санкцій євросоюзу по Венесуелі входять 55 фізичних осіб. Влада Венесуели заявляє, що санкції заважають проведенню політичних Діалогу всередині країни. На цю хвилину це всі новини. Лишайтесь першим діловим, не перемикайте.